Мініатюрні вироби мають свою привабливість. Вони цікаві як дітям, так і дорослим. Сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню. Це майстриня полімерної глини Анна Картель. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І ми зможемо подивитися на ці мініатюрки, на зовсім малесенькі. Їх бажано тримати у руці і подивитися, як же ви їх можете виготовляти, за яким принципом. І ми вже тут бачимо готову роботу, так, яку можна гратися, мабуть, або просто, ну, це для дорослих, якщо то можна носити, як прикраси. Добрий день, дякую за запрошення. Я в більшості своїй роблю або вироби для мініатюрної кухні, або прикраси, брошки, підвіси, таке все. Мініатюрна кухня, хто дуже займається, до речі, мініатюрною кухнею займаються, граються не тільки діти, а й дорослі. Дуже часто дорослі купляють саме для себе, особливо цю мініатюру люблять за кордоном, це дуже цінується. Тому такі ось я зараз покажу, слухайте, я дивилася на ці баночки, я спочатку не зрозуміла, як це взагалі можна зробити, тому що, виявляєте, це все консервація, консервація, ви бачили? Це ось, будь ласочка, ну, хто знає, так, як оце, це морква, тут кукурудза, от воно в баночках закручено кришечками, будь ласка, от вони є, це консервація. Зараз ще покажу вам, грибочки там ви казали, так? Так, тут усе грибочки є. І грибочки є, так, будь ласочка, дивіться, помідорчики є, от помідорчики, якраз. Помідорчики, так, ну все є, от воно, гриби, помідори. Дуже схожі. Комусь, може, мухоморчики дуже потрібні. Це а от і мухоморчики, будь ласка. Це хто не знає, як закручувати, от вам. Паняно, це справді така робота, мініатюра, дуже складна. Вона готується довго і у виробництві такі речі дуже цінуються, тому що потрібно використовувати спеціальні знаряддя. Чим використовуєтесь? Ви знаєте, це без знаряддя все зроблено. Це зроблено все вручну, без всяких молдів, вайнерів, формочок. Це все береться глина, розминається до потрібної м'якості і все просто ліпиться вручну. Оці всі грибочки мініатюрні, оці всі кукурудзьки, морквачка і все інше, те все робиться все вручну. Інколи робиться це все із з формами, але саме те зроблено вручну. Угу. Тут все, що тут, ось горошок тут є, бачите, все зроблено вручну, без всяких, робиться з глини, запікається то все, а потім заливається епоксидною смолою і закривається ця баночка. Угу. От ми бачимо зараз, тут у мене лимончики маленькі, це взагалі, ну, під мікроскопом треба дивитися, як це виготовляється. Мабуть, треба мати 100% зір. Мабуть, треба дивитися, як у вас розім'ялася глина, щоб не потрапило. Чесно, по зору я вам скажу, що зараз я, якби не знала, що там лежить, дійсно дуже посадила я собі зір, бо дуже часто працюю вночі, бо в день, як завжди, жінка чимось іншим зайнята. Вночі дуже часто працюю і дуже часто за комп'ютером сиджу, бо і ті ж майстер-класи, якісь треба передивлятися, то все, то зором трошки важко. І це дійсно, це проблема. Проблема не тільки у мене, це проблема у багатьох майстрів, бо ти напружуєш зір. А так, в принципі, все. А ось з приводу того, як гратися такою мініатюрою. От ви казали, що дорослі дуже люблять. Вони виставляють якось так? Так, є мініатюрна меблі, мініатюрні, їх теж роблять майстри. І я інколи роблю, а є майстри, які займаються лише меблями. Це шафки якісь там полочки, то все виставляється. У мене моя клієнтка одна, вона купила, на жаль, не предоставила я фото. Вона мені відгук зробила, вона такий красивий фотовідгук зробила, я не могла зробити, то все, вона так все на поличках все розставила, те, що вона у мене замовила. Я не знаю, чесно, граються вони ними, чи тільки дивляться. Знаєте, як це, мабуть, колекційні кукли, ляльки оці, вони стоять по шафах, запаковані, і це мрія колекціонера, він ними милується. Можливо, і так у них. Бо якщо купляють для дітей, бо в мене, бачите, у мене тут ще от, помідори, там, перчик. Є окремо дитячі, так, дитячі, якісь вироби? Так, є
дитячі, бо, бачите, тут скло для дитини, ну, не можна, це ж все ж таки скло, і воно може розбитися. Але навіть ця мініатюра для дітей, я завжди попереджаю батьків, що, будь ласка, якщо дитина грається цим, будьте поруч, бо воно маленьке все, і воно, ну, воно дійсно, воно дуже схоже на справжнє, і хоч не хочеш, а ти... Так, його хочеться з'їсти, от у мене і бананчики тут, ну, дійсно, ти дивишся на нього, я малину забула взяти. Я ліпила малину, то я прибрала зі столу, бо вже вона, майже з'їли, вона так? Дійсно, вона дійсно, вибачте, стоматолог зараз дуже дорого коштує. Так, чесно, ви гляньте, вони навіть трохи деякі зіпсувалися, тобто видно, що так, банани, дозрілі. Ну, деякі спілі, так, а деякі вже такі помідори, один же зелений помідорчик, бачите, недозрілий, а інші ось такі от яскраві вже доспіли. Я хотіла запитати вас з приводу от виробництва, технології. Часничок. Як часник? Ой, я не знаю, я кожного разу, коли дивлюся, як взагалі майстри виготовляють і наскільки це важко зробити, ось дивіться, ну такі малесенькі, так? Хочеться запитати, як сам процес відбувається? Як ви досягаєте отакої подібності з натуральним чесником, наприклад, чи з бананом? Ну, по-перше, ми це все бачимо. Ну, ці всі овочі, ці фрукти, це те, що у нас росте. Ми можемо покласти перед собою цей овоч і дивитися на нього і робити. По-друге, якщо, наприклад, я не можу цього зробити, я купляю майстер-клас у майстрині, яка до цього дійшла раніше мене, яка займається більше за мене, у неї досвід краще, ніж у мене. Я куплю майстер-клас і вже по майстер-класам то все робиться. Угу. Звичайно, з першого разу, ну, важко зробити. Тобто зараз у сучасному світі вже тільки так можна. Сам майстер не доходить до чогось. Ні, доходить. Розумієте, коли тільки починаєш, дуже важко. Зараз в Ютубі, знаєте, як у нас в Ютуб відкриваєш, трояндочка за 5 хвилин. Неважливо з чого, з паперу, з глини, там, з фамірану, бо я займалася дуже багато чим, за 5 хвилин. Ну, не зробиш ти за 5 хвилин ту трояндочку. Так же саме цей перчик ти за 5 хвилин. Якщо ти тільки перший раз взяла в руку глину, ти не зможеш зробити. По-перше, глина, вона уся різна. Її дуже багато сортів, видів, і вона дуже вся різна. І я колись купила першу глину, я думала, що я не буду займатися глиною, бо я купила... А чому? Є по твердості вона вся всіляка різна. Потім, коли ти ліпиш, є з однієї глини легко ліпити, з однієї глини важко ліпити. Тому, от дивіться, я півонію ліпила, вона, я так зіжму, щоб от було видно, вона не ламається. Дуже багато людей думають, що можете так, ага, не соромно її навіть. Можна так. Це глина, так. Складно уявити, що ось такі тоненькі пелюсочки, подивіться, вони такі м'якесенькі, виглядають, так, наче справжня. І дуже багато клітка. Людей бояться, що воно там зламається, воно розсипеться. Ні, якщо це зроблено з правильною глиною, бо глина різна, то що я сказала, глина різна буває. Одна для одних виробів підходить, інша для других виробів підходить. І от півоню, наприклад, я можу зробити там з 2-3 видів глини, з якоїсь, якась глина не підходить. От я її зім'яла, і я знаю, що пелюстки ці не зламаються. Угу. І я можу з певненістю продати її. І, ну, я не знаю, що треба робити, щоб, ну, може там підбором, скажіть, ну, у нас люди різні будуть. А от чому у вас взагалі така з'явилася мета працювати саме з такою мініатюркою? Може, більше треба я було починала... робити? Це теж не дуже велике. Я починала взагалі, ну давайте так от грибочок, та, це брошка грибочок, в принципі, не, ну це не дуже маленький, скажімо так. Я починала з більш-менш нормальних розмірів, а потім, я не знаю чому, але чогось мені захотілося оце маленьке, воно мене заспокоює. Знаєте, як хтось каже, що в'язання заспокоює, то мене глина, особливо маленькі, я не знаю, ну, мені подобається. Я от люблю, сижу, да, інколи щось не виходить, інколи хочеться тут глину зашпурнуть колись подалі. Буває таке. А скільки вже у вас виробів з'явилося? Я не знаю, сотнями, тисячами? Як ну, тисячами, може, ні, але, ну сотнями, ну, тисячами. Ну, я не знаю, як це рахувати, розумієте? Якщо там рахувати по перчикам, там, чи по... О, я вам зараз, знаєте, що покажу? Де я діла? Десь було. Дуже схожі на справжню. Я ліпила, а де ж вони? Я ліпила пельмені і вареники. Пельмені і вареники. Да, ну, так, слухайте, десь воно ділося, бо дуже багато, десь воно є. А, ось є, точно. Пельмені і вареники. Угу. Варенички з сиром.
Ну, дивіться. Сиром? Ви сир теж? А, он воно як. І тобто знає... тут сир окремо, так, сир окремо, тісто окремо, вареники окремо. Так, ви бачите, який розмір тих вареничків. Там десь і пельмені були теж маленькі. А ось цю пельмені є теж. Угу. Щоб ви розуміли, я виклала в інтернет відео, як я ліпила вареники. Ну, багато людей, дякую їм за позитив, посміялися, там щось написали. Були люди, які негативно віднеслися. А чому? От як хейтери ставляться? Ну, розумієте, зараз, можливо, таке життя, що, знаєте, хтось написав, краще б армії допомогла чи ще щось. Ну, що ти людині скажеш? Що я продаю це і я з цих грошей доначу? Я, знаєте, я вже зрозуміла, що я не буду нікому нічого пояснювати. Тому не подобається, ну, написали дякую, пішла далі. Я тому якось... Угу. А особливо, ні, багато людей думали, що це справжня глина, що це справжнє борошно, що це справжнє тісто. Тому, знаєте, так ось якось так відносилися до цього. Ну, от я вам... Пельменчик, да. Пельменчик, щоб, так. Будь ласочка, ось він. Щоб ви розуміли. Ну, я, якщо без лупи, тут, мабуть, не подивишся на нього. До речі, він ліплений, вирізаний. От бачите, вирізала я тістечко з цих етих. Тістечко я вкладала туди ще кусочок тістечка, я заліплювала. Покладу з тарілкою, покажу вам з тарілкою цей пельмень, тому що, ну, там, чи вареник, чи що там у нас є, ось... Будь ласка, подивіться. Ну, в тарілці він якось виглядає більшим. От він, тарілка, бачите, от така маленька тарілочка. Але якщо його збільшувати і дивитися з більшими розмірами, то можна побачити, що все зліплено так тоненько. Так, воно дійсно все зліплено. Як ти, ну, звичайно... А як ви це, ви пальцями зліпляєте? Є, ну, там вже я приборами ліпила. Як? Я ліпила, тільки я розумію, що пальцями я вже не зможу, бо не такі вже в мене малі пальці. Просто доци вони називаються, що, ну, такі... кругляшки на там. Можна звичайною зубочисткою. Коли тільки починаєш, неможливо купити все, всі інструменти там чи всю глину. Це у мене магнітик на холодильник. А це бачите, ось такий різдвяний, мабуть. Так, це я до Нового року робила. Угу. Ну тут солоденький. Пироги чи що це? Ну це як рулет там так, ягідки якісь, гілочка. Він в такому зменшеному форматі, от бачите, на дощечці вже розрізаний так пиріг. Смачний. Ну, видно, що тут шоколад, щось тут таке є. А і ось такі мініатюрки тепер точно вже ви постійно будете ними займатися. Так, ну я вже, дивіться, я глиною займаюся, ну, не знаю, чи вже, чи лише. Я вважаю, що лише 3 роки, бо... Є майстрині, які займаються і 10, і 15 років. Лише 3 роки займаюся, тому, ну, не знаю. Ви знаєте, у людей дуже, у людей, які щось винаходять, можливо, зупинюся на цьому, можливо, далі піду. Тут дуже важко сказати, бо я дуже, ну, не часто, а так раз на 3-5 років змінюю свою діяльність, тому... Не знаю, що далі. Ну, буде. Дивіться, зараз покажемо цей накритий стіл, це такий на будь-яке свято. Тут є тарілочки, такі основні, ну, сирна нарізка, от там є бутерброди з ікрою, тут є яєшня з морквою, з горошком, є он сосиски з якимись такими, я навіть макарони, не знаю, що то, мабуть, макарони, там, так, макарони, помідорчики. Що тут, бутерброди? Ну, тобто, ось вона, накрита тарілка. Смачного. Дуже все це мініатюрно, малесеньке таке. І, ну, я просто пишаюсь тими майстрами, які взагалі можуть собі зробити таку красу, показати. Ось, і сьогодні ми помилувалися. Ось в горішковій скорлупі. А це ось в горіховій скорлупі можна так зробити ось таку мініатюрочку теж. Я дуже сподіваюся, що ви надихнули своїм прикладом і своєю творчістю, своїм позитивом людей займатися мистецтвом. Особливо, якщо це мініатюрка, то вона буде вас заспокоювати. Так, мене так. Якщо не буде виходити, то можна ще переробити. Головне – обрати правильні матеріали і набратись терпіння. Це найголовніше. І розуміти те, що так, в Ютубі можна знайти майстер-класи, по яким я теж навчалася багато по ним, але якщо дійсно щось хочеш зробити, ви самі розумієте, кожна майстриня хоче отримати нагороду за свої знання. Дуже багато своїми знаннями діляться безкоштовно, але якщо щось
таке, знаєте, дуже-дуже, які дуже багато таких моментів, нюансів, так, на які треба звертати. І якщо ти сама до цього можеш не дійти, або дійти через декілька, не знаю, місяців, років, дуже багато глини перепортити, викинути і нервів, і часу. Але ж, знаєте, то вже знання будуть на усе життя, я думаю, так. Але, знаєте, інколи хочеться зекономити і свої знання, і свій час, і свої нерви, і, до речі, і гроші, бо це теж не дешеве задоволення, і краще інколи купити той майстер-клас у майстрині. У нас є спілка полімерних майстрів, полімерна спілка в Україні. І ви знаєте, там дуже багато майстрів, і вони діляться своїми навичками, безкоштовно діляться, ми спілкуємося кожен день. Дякую. Ну що ж, тоді будемо сподіватися, що є у нас вихід, так би мовити, з того, що ми можемо собі дозволити. Так, спілкуючись з іншими однодумцями, ми можемо створювати свої унікальні речі. Анна Картель, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що принесли, що так багато. Але багато, але воно маленьке, і це дуже класно. А ми з вами прощаємося. Дякуємо, що були сьогодні з програмою «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.